Привіт всім! Зібрав для вас гірстку новин з різних куточків ігрової індустрії та не тільки за останній час. Випуск перший, тож буду радий підтримці, якщо сподобається. Починаємо! Почнемо з того, що 18 жовтня світ побачило продовження Plague Tale з підзаголовком Requiem. Сюжетна гра побудована на стелс-механіках, сеттингу середньовіччя в розпал епідемії щурів, що продовжує історію дівчинки та її молодшого брата серед таких недружелюбних обставин. Цікаво, що критики гру оцінили в доволі високі 82 бали зі 100. Розробники обіцяли більш продумані механіки та побудову світу, досить агресивний геймплей порівняно з минулою частиною та загалом підтягнути аспекти гри, що дивлячись на оцінки студії вдалося реалізувати. Гра вийшла на консолях нинішнього покоління та ПК, від чого умільці не забарилися та порівняли картинку на всіх можливих платформах. Результати сподобаються не всім. Тож, PlayStation 5 і Xbox Series X отримала 30 FPS при 1440p. Xbox Series S ті самі кадри отримала при Full HD розширенні. Повідомляється, що на Series X та PlayStation 5 гру можна розігнати до цілих 40 FPS на екранах, що підтримують 120 Гц. Що на це сказати, вирішуйте самі. Версія для Series X стабільніша. На PlayStation 5 спостерігаються проблеми з продуктивністю на відкритих просторах та у кадрах з безлічі щурів. Series S має свої проблеми з тінями, текстурами та відображенням. Консолі при цьому використовують приблизно однакові налаштування графіки. На ПК густіша трава, тіні та більш якісна анізотропія. Тропна фільтрація, а також очікувано розблокований фреймрейт. Та все ж таки для комфортного геймплею з усіма перевагами комп'ютерної версії потрібна доволі потужна система. Razer представила Edge – власну портативну консоль на Android для хмарних ігор за $400. Компанія припускає, що геймери будуть використовувати її для Game Pass чи, наприклад, GeForce Now. Сам планшет має трішки недотягуючий до 7 дюймів OLED-екран з роздільністю Full HD+, який підтримує частоту оновлення 144 Гц. Пристрій також отримав процесор від Qualcomm на Gen 1, 8 ГБ оперативної пам'яті LPDDR5 та 128 ГБ пам'яті. Razer Edge оснащений Bluetooth 5.2 для підключення навушників, а також підтримує Wi-Fi 6E. Консоль вийде у версії тільки з Wi-Fi в січні 2023 року. Враховуючи наступні обіцяні ревізії Steam Deck зі своєю повноцінною грабельністю, незважаючи від місця перебування, Razer очікувано набере меншу популярність, незважаючи на більш демократичну ціну. Та як то кажуть, час покаже. Продовжуючи тему 30 кадрів на консолях, на днях Warner Bros. Заявили, що їх екшен світі Готему Gotham Knights не отримає 60 FPS на PlayStation 5 та Xbox Series, посилаючись на складний відкритий світ та мультиплеєр. На що консольщики масово почали скасовувати попереднє замовлення за 70 баксів. Наразі градус невдоволення у соцмережах підвищується, а розробники продовжують мовчати. Грати в 60 FPS вийде лише на ПК. Два слова про новий трейлер Need for Speed Unbound. 17 жовтня показали геймплейне відео нового гоночного проекту. Основним нововведенням, як було відомо раніше, стали анімовані графіті в процесі гри, які за потреби можна зменшити або вимкнути взагалі. Обіцяють кар'єрний ріст подібний до Most Wanted та неймовірно широку кастомізацію. Виглядає на етапі показу цікаво, та знаючи Electronic Arts, очікувати прориву не потрібно. Стало відомо, що популярна твіч-стрімерша Саша Грей озвучить нову радіостанцію Cyberpunk 2077, котра з'явиться в DLC Phantom Liberty, що вийде в наступному році. Головне, щоб додали можливість перемотувати радіостанцію відразу на середину. А допоки Грей готує голосові зв'язки, один з ентузіастів встановив Cyberpunk 2077 100 модів і запустив гру на RTX 4090. Навіть за такої кількості модифікацій відеокарта видає більше 70 FPS. У деяких моментах гра взагалі показувала понад 100 кадрів на секунду, що говорить про неабияку потужність карти, потрібно ж відповідати розмірам. Сама CD Projekt Red анонсувала роман по всесвіту Cyberpunk. Книга написана польським письменником-фантастом Рафалом Косіком та розповідає про групу незнайомців, яких шантажем змусили влаштувати велике пограбування у Night City. Роман буде доступний з 8 серпня 2023 року за 18 баксів у м'якій обкладинці. Фанатам всесвіту те, що треба. До речі, в попередньому відео я згадав, як виходив Cyberpunk та що в ньому змінилося після релізу. Рекомендую подивитися.
Гравці розкритикували New Tales Borderlands. Найчастіше критикують дивних персонажів, відверто несмішні жарти і те, що розробники не розуміють цей всесвіт. Здається, в Gearbox Software щось пішло не по плану, якщо в них він взагалі був. Гра вийде 21 жовтня. Ремейк Tom Clancy's Splinter Cell втратив свого гейм-директора. Девід Гривел залишає Ubisoft після 11 років роботи. За ці роки він встиг попрацювати над такими іграми, як Splinter Cell, Blacklist, Assassin's Creed Unity, Far Cry Primal і Far Cry 6. Тепер він стане креативним директором у People Can Fly. Обіцялося, що гра буде протримуватися першоджерела, та певні дії зі сторони компанії заставляють насторожитися. Невелика новина від Konami. Вона тизерить майбутню презентацію Silent Hill. 19 жовтня розкриють останні оновлення, але для фанатів серії це вже щось. Вчені додали запахи у віртуальну реальність, протестували на грі про дегустацію вин. Усі креслення, інструкції та програмний код вони виклали у відкритий доступ, а деталі пристрою можна надрукувати на 3D-принтері. Також один з техноблогерів показав технологію окулярів Meta Quest Pro, яка дозволяє створити віртуальні робочі столи, повністю синхронізовані з комп'ютером, від чого потреба в додаткових моніторах відпадає. Обіцяна ціна такого пристрою – $1500. Та як ці технології працюватимуть на практиці, стане відомо згодом, якщо їх взагалі випустять в світ. Взагалі, після показу розумного робота від Ілона Маска, подібні речі дивують менше. Та все ж таки приємно, що в світі люди працюють над розвитком, а не імперськими амбіціями. Продовжуючи тему віртуальної реальності, в інтернеті гуляє відео, де ентузіаст поодинці робить гру на Unreal Engine 5 у зв'язці з тою ж VR. Виходить досить реалістично, ви тільки подивіться. Хоча атмосфера досить неприємна. До курйозних ситуацій. Мисливці за низькими цінами випадково вивели піксельний симулятор зоопарку No More Robots у топ-продаж. Розробник спочатку зрадів, але виявилося, що 85% замовлень були з Аргентини, адже там тайтл коштував $1.5 порівняно з 20 у США. Шкода, хлопці. В той час стрімерка перемогла алого вовка Радагону в Elden Ring, використовуючи як контролер планшет для малювання. Ось що значить вміє працювати руками. Розробники Atomic Heart показали, як щось святкують і обіцяють незабаром назвати дату релізу. Поки що офіційно гра заявлена цієї зими, але оптимісти розраховують на реліз у грудні. До початку війни конкретно мене проект цікавив, та після вторгнення та цікавість зійшла. А дивлячись, як все працює в орків, великих надій на гру в постсовку покладати не потрібно. Цікаво почитати ваші думки на цю тему в коментарях. До речі, в тій же Росії офіційно перейменували World of Tanks, World of Tanks Blitz та World of Warships. Тепер ігри будуть видаватися під назвами «Світ танків», «Світ кораблів» та «Tanks Blitz», тільки російською. Хто ще не прийшов на європейські сервери, варто це зробити, оскільки вже зараз спостерігаються певні косяки серед руснявих акаунтів. Як приклад, це втрата преміуму чи зароблених винагород. Нічого дивного, все стабільно, погано. Вийшов хорор Scorn, який з моменту анонсу був доволі незвичайним та цікавим проектом, але до кінця було незрозуміло, що це за гра. А вона виявилася не для всіх, тому думки розділилися. Журналісти одноголосно хвалять місцевий арт-дизайн та моменти, від яких може стати погано, а також дизайн звуку. Лаються на дратівливі головоломки, бездумне ходіння туди-сюди, відсутність виразної історії, погано розставлені чекпоінти і зовсім криву бойовку. Джон Карпентер хоче зняти фільм Dead Space. Режисер «Втечі з Нью-Йорка», «Хеллоуіна» та «Дещо» заявив, що це єдина гра, яка спадає на думку під час обговорення потенційних екранізацій. Йому подобаються всі три гри, навіть остання, яка нікому не сподобалася. Що ж, тепер після вдалого релізу ремейку Dead Space точно можна розраховувати на екранізацію. Rockstar Games, в свою чергу, незважаючи на все, відмінила next-gen-версію Red Dead Redemption 2 для PlayStation 5 та Xbox Series. Що гра не отримує апгрейд, повідомив один з інсайдерів. Мабуть, Take-Two витратила всі фінанси на видалення зливу GTA 6, та тепер немає коштів, щоб випустити патч з підтяжкою текстур за full price. Віримо, що таке рішення прийнято через розробку GTA 6, та як показує досвід, плани розробникам зачасту просто йдуть врозріз з проханням гравців. І це я не про full price за нові текстури.
Next Gen версія The Witcher 3 вийде наприкінці жовтня на PlayStation 5, Xbox Series і ПК. Про це розповів все той же інсайдер. Точної дати він не розкрив, але анонс буде скоро, оскільки до кінця місяця менше 2 тижнів. Чудовий привід перепройти одну з найкращих ігор в історії. Надію, з релізом все буде добре. Розробники обіцяли, що гру безкоштовно отримують власники оригінальної версії та всіх доповнень на ПК. Та щодо консолів, ніде підтвердження такої інформації, на жаль, немає. Показали системні вимоги Spider-Man Miles Morales та смішний бонус за передзамовлення на ПК. Очікувано, сиквел отримав схожі плюхи та вимоги, що й попередник. Художник з персонажів Севкі Ібрахім показав свою останню роботу. Рівень такий, що важко відрізнити від реальної людини. Тільки подивіться. Продовжуючи тему розборок між Microsoft, Sony та Activision, Sony склала список, що не повинна робити Microsoft у разі купівлі Activision Blizzard. А саме, не повинна створювати ексклюзивний додатковий контент для Xbox версії Call of Duty, не повинна давати Call of Duty кращу продуктивність на обладнанні Xbox, та не повинна пропонувати привілегії через Xbox Game Pass для тих, хто грає в колду. Очевидно, що Sony не хоче, щоб угода відбулася і шутер став ексклюзивом для Xbox. В свою чергу ця угода принесе й свої плюси. Уважно спостерігаємо. За 10 днів у Overwatch 2 зіграло 25 мільйонів гравців, що у 3 рази більше оригіналу. Не дивно, враховуючи популярність шутеру та його умовну безкоштовність. На цьому майже все. Лиш варто сказати, що Capcom анонсувала точний час проведення презентації Resident Evil. 21 жовтня о 1:00. На ній покажуть 2 проекти – Resident Evil 4 Remake та аддон для Resident Evil Village. Та пару слів про халяву. На цьому тижні в Epic Game Store безкоштовно роздадуть піксельну Evoland та Fallout 3 гру року. На момент виходу ролика можна отримати Darkwood – хорор на виживання з видом зверху в мінливому світі, наповненому чудовиськами. Та гра з доволі складною назвою для 4 гравців. Що ж, на цьому точно все. Величезно дякую за перегляд. Зустрінемося в наступних випусках. Підтримуйте українське. Па-па!